Вітаю усіх в ефірі телеканалу «Поділля Центр». Для вас тема дня. І працює Володимир Гординський та Ольга Рибак, перекладає на мову жестів. Небезпечно залишене в салоні автомобіля майно може стати такою здобиччю для крадіїв. І лише оці вихідні, які минулі, в місті Хмельницькому скоєно щонайменше дві крадіжки з автомобілів. Принаймні, такі дані ми сьогодні знайшли у секторі комунікації Головного управління Національної поліції Хмельницької області. Звернулися двоє водіїв, процитую ці зведення поліцейські. Перше – це на вулиці Панаса Мирного, у дворі будинку не встановлена особа, шляхом підбору ключа проникла в салон автомобіля «Peugeot Partner», і звідки викрала аудіомагнітофон, перфоратор та домкрат. А на вулиці Степана Бандери у дворі будинку не встановлена особа, знову ж таки, шляхом розбиття скла пасажирських дверей проникла в салон автомобіля марки Kia Cerato, що належить громадянину, і звідки викрали електронасос та рюкзак, в якому знаходилися особисті документи. Отож, сьогодні ми говоримо про крадіжки з автомобілів. Ну і нагадаємо, що під час прямого ефіру ви можете телефонувати до нас у студію, а також дивитися прямий ефір на нашій сторінці у Фейсбуці, і там так само ставити запитання до нашого гостя. Ну а гостем нашої сьогодні студії є Валерій Онісів, начальник Хмельницького відділу поліції. Дякую вам, пане Валерію, що завітали. Ну і перше запитання, все ж таки, якою є статистика в плані крадіжок з автомобілів за минулий рік, і, можливо, вже є цифри за цей рік? Наскільки вони, це вагома проблема для міста Хмельницького? Вітаю вас. Так, для міста Хмельницького є значною проблемою, викликом, це крадіжки з транспортних засобів, з автомобілів. Адже за 2017 рік було зареєстровано 301 кримінальне правопорушення такого змісту. Було, що незначне зменшення є крадіжок по місту Хмельницькому, адже в 2016 році було 315 крадіжок, тобто на 4% менше. З початку поточного року в місті Хмельницькому вже, на жаль, вчинено 54 крадіжки з автомобілів. Це, якщо взяти... Це, по суті, я вас переб'ю, це за три тижні цього року вже є 50, тоді як за цілий рік було 300... 54, 54 за 29 днів. До сьогоднішнього дня. Так, на жаль, у нас є така кількість. В нас, якщо взяти по територіальним відділенням міста Хмельницького, це Хмельницький відділ поліції, було 10 вчинено крадіжок по центру території, піде на західне відділення поліції 28 і 16 на території Зарічанського відділення поліції. Ну, а скільки крадіжок розкрито? І, розкриття злочину – це може бути одне, це не означає, що затримали людей, так? Ось, або навпаки, можливо, якогось затримали за підозрою вчинення, а воно трошечки там, виявилося, що там не він або не довели. Є якась статистика, скільки все ж таки затриманих, там, підозрюваних, принаймні, ми не кажемо засуджених, так? В цілому по місту Хмельницькому в 2017 році було розкрито близько третини, 32-33% крадіжок з автомобілів. А на початку цього року, на жаль, ця цифра менша, поки працюємо. Ну і було затримано, саме затримано в порядку статті 208, було 4 злочинці, які вчиняли ці крадіжки. Одному було обрано міру запобіжного заходу – це тримання під вартою. Одному особисто зобов'язання і одному домашній, і двом домашній арешт. Питання стоїть в тому, що, як правило, крадіжки ці вчиняють серійно. Деякі особи, як вони собі один спосіб завчили, так би мовити, і вчиняють до тих пір, поки працівники поліції не затримують на тому чи іншому вчиненні злочину. Злочин є не тяжкий, тому міру запобіжного заходу неохоче нам забезпечують, щоб його ізолювати, тому що навіть якщо його встановили, що він вкрав, затримали, вилучили в нього якісь предмети там з крадіжок, чи встановили, куди злочинець здавав ті там ключі, домкрати, відеореєстратори, навігатори, чи в ломбард, чи десь на ринках, його відпускають на домашній арешт, і, як правило, вказана особа може там якісь перерви зробити декілька місяців, але це його, так би мовити, хліб в лапках, і він далі цим буде займатися. Тобто вони попадають в поле зору, постійно контролюються працівниками поліції. Дивіться, 33% за минулий рік, це якщо в загальному було 301 крадіжка, це по суті там трошки більше 100, так? Трошки більше 100. Розкритих. В чому полягає складність розкриття таких злочинів? Складність полягає в тому, що слідова картина залишається
слабенькою на місці вчинення злочину. Також є таким проблемним питанням, ми завжди звертаємося до наших мешканців, що коли зранку людина виходить, поспішає в яких справах, підходить до автомобіля, відкриває двері, бачить, що обстановка в автомобілі порушена, там відкритий бардачок чи немає навігатора. Він, розуміючи, що він поспішає, сідає в автомобіль, заводить, їде у своїх справах і потім вже десь... А потім звертається в поліцію. Потім звертається в поліцію і, звісно, вже ні слід взуття, точне місце, де це було, ні сліди на, всередині автомобіля, бо він вже все руками попробував. Тобто складно потім доводити. Тільки у випадку, якщо ми знайдемо ту особу і знайдемо в неї ці предмети, речі. І то тоді злочинець може сказати, що я знайшов, чи я купив якогось там хлопця, все. А скажіть, от серед тих підозрюваних, яких затримували, це в переважній більшості, це місцеві там хмельничани, чи це якісь заїжджі там з інших областей, з навколишніх сіл, чи якась от, ну, такий портрет автомобільного крадія? Ні, це не заїжджі, це в основному наші місцеві мешканці або рідко трапляються мешканці навколишніх сіл міста Хмельницького. Адже цей вид злочину, здобичу зловмисника є чи набір інструменту, чи домкрат, чи якщо випаде якийсь старенький навігатор або старенький автомагнітола, і заради цього їхати з іншого регіону та вчиняти, це не економічно не обґрунтовано для злочинця. Угу, я зрозумів. А якщо взяти так умовно намалювати карту міста, чи можна якось визначити місця, де от, ну, найбільше відбуваються такі злочини, там в яких мікрорайонах? Так, є найбільш вражені до цього виду злочинів мікрорайони. Це в нас особливо Заріччя Озерна, вулиця Зарічанська, Гречани є Курчатова. По центру міста в нас підпадають і вулиця Довженка буває, потрапляють. Вулиця Пілоцька, вулиця Завадського і в цілому ще деколи по Кам'янецькій ми зустрічаємо такі випадки. Це більш поширене, де відбувається. Ну і поодинокі випадки в інших місцях. Адже вчиняються злочини там, де самі мешканці, громадяни дають це зробити. Я маю на увазі, що, наприклад, взяти будинки, де чи ОСББ, чи ЖЕК забезпечив якісне освітлення при будинковій території, де стоять автомобілі, або встановлені камери відеоспостереження, коли мешканці будинку визначаються, що їм треба для безпеки це. І тоді злочинець, це є і захисним таким фактором, і злочинець перед тим, як піти вкрасти якусь акумуляторну батарею чи набір ключів, розуміючи, що його видно на камері відеоспостереження, він задумається перед тим, як це робити. Ну і наше таке ставлення громадян до власників транспортних засобів, до свого майна, до своїх автомобілів, коли непоодинокі випадки, що люди залишають геть увімкнений там відеореєстратор, його видно зразу, що він на лобовому склі причіплений, або автомобілі залишаються в дворі, які не обладнані сигналізацією, і тоді, звісно, злочинцю немає ніякої такої складності підійти до автомобіля і прокрутити там замок автомобіля. Ну, як правило, це вчиняються крадіжки і з автомобілів, які не обладнані цим. Це старенькі «Жигулі» різних моделей або якісь більш старі іноземного виробництва автомобілі, але ні сигналізації, ні якісь будь-яких інших заходів безпеки на них немає. Не а ви аналізували ситуацію? Зазвичай отак скоють крадіжки з автомобілів вітчизняного виробництва, там якісь там «Таврії» чи там на ті самі «Жигулі» старенькі, чи все ж таки тенденція йде до того, що і там і дорогі іномарки? Ні, більше ми спостерігаємо тенденція крадіжок з автомобілів, це з з радянських частів, це з «Жигулі», які не обладнані сигналізаціями, і автомобілі також старенькі, там різного «Форди», там «Фольксвагени» старенькі, з яких немає ні центрального замка, ні сигналізації, його відкрив, не буде ніякої звуків, не буде від сигналізації, тоді злочинець краде з них. Ну, а найпоширеніші способи скоєння крадіжки? От ви там говорили, там викруткою відкрутили, щось. Найпоширеніший спосіб – це так, прокручують замок дверей, також розбиття скла автомобіля
І підважування бувають, коли в стареньких «Жигулях» капот там підважити, він замок не тримає, виламали, зняли акумулятор, витягнули, ось і все, от і здобича злочинця. А от є ще такий спосіб, як сканують автомобілі, це в яких є сигналізація? Так, сигналізація або центральний замок. На щастя, у нас таких випадків зараз мало, тому що йде робота хороша по превенції, по профілактиці цих видів злочинів. Це, як правило, вчиняється у людних місцях, коли люди поспішають, там під'їжджаючи до якогось супермаркету чи будь-якого іншого магазину, чи установи якоїсь, вибігає з машини, зловмисники можуть зі сканером чекати, бачити, що людина виходить з автомобіля, поспішаючи, залишаючи якусь сумку чи барсетку, і чи там, ну і звісно, вже там можуть залишатися гроші чи документи якісь, то таким чином автомобіль потім відкривають і заволодівають майном, яке в ньому знаходиться. Ну, таких випадків у нас, на щастя, це, так розумію, мало. Це вже якийсь такий профі, так? Тому що це ж... Профі, тому що сам пристрій для відкривання, для сканування сигналу, сигналізації, він коштує значних коштів, і такі злочинці, які крадуть ключі чи домкрати, вони навіть не мають коштів. А що, власне, частіше крадуть з автомобілів? Найбільше це акумуляторні батареї та ключі і домкрати. А куди вони потім їх дівають? Ну, випадки... Оце ж, ну, ладно, ключі ще, можливо, там щось зрозуміти, я не знаю, там десь на базарі можна продати, акумулятори ж старенькі. Акумулятори старенькі краще всього, бо їх приймають на металобрухт і коштує доволі таки непоганих грошей. Тому або на металобрухт, або на пункти, де продають нові акумулятори, там є така послуга, що здаєш декілька старих, береш замість того один новий акумулятор, або грошима віддають. Тому збут є, і, на жаль, наші громадяни, які займаються підприємницькою діяльністю, не завжди займають ту позицію, яку би мали займати. Вони мають запитувати в людей, звідки в них акумулятор, показати документи, чи що? Чи це законодавчо не прописано? Це не прописано, але якщо людина бачить, що та сама особа раз 15-20 приходить до нього здавати акумулятори, то якщо є така позиція громадська і повага до суспільства, в якому ти живеш, можна тихенько і сказати дільничному офіцеру поліції, який обслуговує територію, чи підійти до відділу, чи навіть на умовах анонімності, що такий, то завжди здає, подивіться, пройдіть. Далі поліція сама вже розбереться, зробить роботу. Ну, а такі речі більш сучасні, я б так їх назвав, там автомагнітоли чи реєстратори, їх куди дівають? Також збувають, як вже коли ми спілкуємося після затримання, мусить там щось розповідати, вже злочинець. То, на жаль, багато таксистів, які приймають ці предмети. І коли ми нечисті, так можна сказати, на руку люди, розуміють, що ці предмети явно, що він не продає, бо в нього скрутне матеріальне становище, йому треба виживати, він продає той навігатор. А вночі підходить до таксиста, візьміть магнітофон, візьміть GPS-навігатор там, чи відеореєстратор, будь ласка, за копійки продають і все. І так вони опиняються. А потім взагалі реально, от, ну, ви затримали людину, яку підозрюєте в скоєнні крадіжки. Вона розповідає, там продала таксисту. А реально потім взагалі повернути це майно власнику? Чи... Якщо ми знайдемо його, і там будуть такі індивідуальні ознаки, там десь, що навігатор там надломаний з боку, буде описувати його потерпілий, тоді можна щось пробувати повернути. Якщо тих навігаторів є декілька тисяч таких самих, то довести, що це саме той навігатор, фактично неможливо. А відповідальність взагалі передбачена якась за купівлю там навігатора чи автомагнітоли крадено, якщо довести, що це крадена річ? Ну, довести, це людина мала усвідомлювати, що вона купує крадене, а змусити людину сказати, що він це усвідомлював, це доволі тяжко і складно. Це треба довести таким шляхом, щоб це була системність, щоб... Системність ви маєте на увазі, систематично він купував крадене, так? Так, систематично він купував, і що йому дійсно той чоловік не один вкаже, що так, я от викрадав, приходив до нього, казав, це я вкрав, от купив в мене. Ну, як правило, так же ніхто не говорить. Купіть, от в мене є, мені треба гроші. Угу, я зрозумів. Ну, все ж таки, от що ви порадите, от власникам автомобіля, як все ж таки вберегти
свій автомобіль від того, щоб до нього, ну, можливо, там хтось просто залізе, навіть нічого не вкраде, бо не буде що красти, так? Але це теж неприємно, там, ну, принаймні, замок зламати, або можуть розбити вікно. От, як краще? От що краще? От є якісь, я не знаю, можливо, не 100% рецепт, але принаймні такі невеличкі міри запобіжні. 100% рецепту, на жаль, немає в цій ситуації, але маємо бути пильними, в першу чергу, ставити свої автомобілі бажано в місцях, де є освітлення. Якщо вже залишаємо автомобіль на ніч і розуміємо, що до ранку ми до нього виходити не будемо, спостерігати з ним не будемо, і в нас це систематично треба робити, бо ми залишаємо автомобіль поблизу будинку, є необхідність обладнати його сигналізацією. Адже сигналізація дає сигнал чути, хтось вигляне у вікно, хтось буде проходити. Це налякає зловмисника, і він не буде лізти до того автомобіля. Також сигналізації є, які дають сигнал на брелок з ключами. Тобто власник дому почує, що там якесь є спроба відкрити двері чи штовхнули автомобіль. Є досить хороші зараз сигналізації, вони трошки дорожчі, але з GPS-трекером, які також інформують на мобільний телефон свого власника, що спроба чи відкриття автомобіля, чи біля автомобіля хтось штовхає там, або вдарив по автомобілю і спрацьовує. Це такі способи. Ну і обов'язково пам'ятати, що коли виходиш з автомобіля і в ньому залишається на лобовому склі причеплений навігатор чи відеореєстратор, то йому вже в очі він буде кидатися з зловмиснику, який зможе не втриматись, не пройти просто біля цього автомобіля. Тобто, по суті, залишена така ціна річ, вона навіть провокує, так? Я так розумію? Так, це така поведінка людини. Він нехтує тим, що це може статися. І тут є і вина трошки наших автовласників, які, залишаючи в автомобілі предмети, або підходить до магазину, наприклад, вибігає, мені тільки на хвилинку, я залишив там барсетку чи сумку якусь. І це вже може спровокувати зловмисника розбити скло, бігом заволодіти легко цією річчю і бути непоміченим. Адже ніяких слідів не залишиться. Вибив скло, підняв рукою предмет, який там, чи сумка, чи папка з документами якась, і залишив місце події. Довести дуже складно. Ну, ми зараз так багато говорили про якусь там статистику, про цифри. Але функція поліції не лише там відшукати, так, того, хто це зробив, ось, але все ж таки попередити злочин. От як в Хмельницькому поліція працює в напрямку попередження таких злочинів, тому що ті цифри, які ви навели, там що за 29 днів, ну, як я кажу, за 3 тижні, хоча вже майже 4 минуло, але разом з тим 54, так, якщо не помиляюсь, 54 крадіжки, тоді як за рік було 301, ну, це, мабуть, це багато. Ось як ви працюєте на попередження? Ну, профілактикою займаємося ми на постійній основі. Це спільно з управлінням патрульної поліції в Хмельницькій області. Відбуваються так і рейди, і роботу проводимо з мешканцями будинків. Започатковано ряд проєктів. Це сусідська варта, безпечний будинок. Коли ми йдемо, поліцейські, до мешканців місцевих, пояснюємо, де не ставити автомобіль, як ставити, що не треба залишати, як зробити освітлення. Пояснюємо, що доцільно поставити камери відеоспостереження, зібратися будинком. До речі, там, де створені ОСББ, ця практика вже працює, і ми маємо позитивні результати, коли ми розкривали злочини завдяки камерам відеоспостереження біля житлового будинку. Це дієво і це непогано досить. Навіть останніми днями у нас був випадок, коли місцевий мешканець залишав автомобіль в центрі міста, і в той автомобіль зловмисники проникли, викрали з нього акумуляторну батарею, там ще деякі інші предмети. Їх затримали працівники патрульної поліції, коли вони вже за декілька кварталів відійшли від даного автомобіля. І стало так, що чоловік залишав автомобіль, знаючи, що в цьому місці є камера відеоспостереження. Він завідомо це робив, а живе трошки далі. І коли ми вже зняли
відео з камер відеоспостереження було чітко, ну, зловмисники сказали, що вони цей акумулятор знайшли, просто несуть, бо от я його знайшов, це от... Ну, тому що вони, мабуть, не знали, що там стоїть. Вони не знали. А коли ми вже знайшли власника автомобіля, він звернувся з зверненням про крадіжку, звернулись до організації, в якої там розташована камера відеоспостереження, і таким чином ми зараз розкрили цю крадіжку. От ви говорили, що пояснюєте людям, де не ставити або як ставити автомобіль. От мені цікаво, яка реакція людей на це? Ну, коли там говорять, що ставте під фонарем, але фонарів не так вже і багато, да? Є і справді темні місця. Ось як реагують взагалі на ваші поради? Чи просто слухають? Ну, не тільки слухають. Багато людей розуміють. Є такі будинки, які собі звертаються до органів місцевого самоврядування, такі роблять свого роду майданчики для паркування автомобілів. Це збираються ОСББ, є там якісь вільна ділянка земельна біля будинку, наприклад, там огорожують її парканом, там чи сіткою якоюсь обтягують, роблять в'їзд, закривають на ніч на ворота і вже людям спокійніше спати. І бажано це місце, щоб воно освітлювалось, декілька ліхтарів зробити вуличного освітлення. Це не такі великі кошти, але це спокій і безпека, коли людина відпочиває вдома, вона не нервує вночі, як його там автомобіль внизу на вулиці. Ну, давайте трошки перейдемо до все ж таки інших цифр, до іншої статистики, незаконні заволодіння, тобто, ну, в народі кажуть, угнані автомобілі, так? Так. Ось яка ситуація в цьому напрямку, в цьому році? Скільки автомобілів вже десь поїхали, і чи знайшли їх, чи ні, і що було минулого року? Ну, це є проблема. Незаконні заволодіння транспортними засобами. В 2017 році було зареєстровано 43 незаконних заволодіння на території міста Хмельницького. В поточному році, на щастя, жодного не зареєстровано незаконного заволодіння. Превенція працює. Розкрито в 2017 році всього 9 злочинів, тобто 20%. Це з 43 випадків 9? Так, 9 розкрито. Справа в тому, що цей вид злочину також нелегко розкривається, адже автомобілями заволодівають або зразу, якщо це такі моделі, як «Жигуль», «Москвіч», старенькі, їх зразу можуть розсобирати з метою здачі на металобрухт. Якщо заволодівають престижними марками, по місту Хмельницькому такі випадки були. У нас з-поміж таких елітних марок, в основному це були Тойоти, 8 автомобілів було викрадено, 4 автомобілі Мерседес, 4 автомобілі БМВ і 2 Фольксвагени. То ці дорожчі елітні автомобілі, певно, що вони, скоріш за все, йдуть або на запчастини, зразу розбираються, або заволодівають ними, так би мовити, під замовлення. Це якщо десь розбитий автомобіль такої моделі, який не підлягає відновленню, то в цей автомобіль просто перебивають, переварюють номера кузова і вже там машини. А документи є від старого, так? А документи є від старого автомобіля. Ну, що стосується незаконних заволодінь, то в нас робота проводиться досить плідна з органами місцевого самоврядування. На сьогоднішній день встановлено 34 відеокамери в місті Хмельницькому. Це перший етап, до кінця року буде близько 120 камер відеоспостереження, але це вже камери такі, які будуть фіксувати номерні знаки автомобілів на всіх виїздах, в'їздах з міста, що суттєво має нам полегшити роботу по розкриттю даного виду кримінальних правопорушень. Що стосується власників автомобілів, які залишають елітні автомобілі в будинках. Ну, основною такою старою мірою безпеки це є старий добрий мультлок, бірлок, який дійсно над ним треба попрацювати злочинцю. І в нас були випадки, коли намагалися заволодіти елітним автомобілем, розкорочили місце біля коробки перемикання швидкостей, але автомобілем не заволоділи, тому що в ньому стояла система захисту, коробки передач. Також дієвим дуже є для в кого дорогі автомобілі і є така необхідність їх ставити біля будинку, не залишати в гаражі чи в сховищі, чи на парковках платних. Є така GPS-сигналізація, яка
дає зразу сигнал на мобільний телефон, що автомобіль завівся чи автомобіль почав рухатись. І тоді набагато більше шансів працівників поліції за гарячими слідами розкрити даний вид кримінального правопорушення. Адже зловмисник, якщо заволодів транспортним засобом, вже на виїзді там з двору він зразу перекидає якісь інші номерні знаки і навіть не буде підозри, щоб зупинити. І мало того, люди звертаються вже через годину, через дві, коли вони прокинулись, вийшли на вулицю. Тобто людина, не порушуючи, зловмисник, не порушуючи правил дорожнього руху, собі спокійно рухається 100, 150, 200 кілометрів, там, де подальше за межі даже області виїхати, сховати даний автомобіль. Ну, а скільки взагалі там в середньому, якщо так можна, звичайно, сказати, потрібно часу, щоб викрасти автомобіль? Скільки витрачали? Ну, ми коли аналізували крадіжки, то це займає там 3, 4, 5 хвилин аж. Тому, навіть що, якщо це елітні автомобілі, ну, дорогі. Питання в тому, що елітні автомобілі ще швидше заволодівають. Тому що коли йдуть злочинці за елітним автомобілем, вони вже готуються до вчинення цього кримінального правопорушення. І приходячи на місце, де будуть викрадати автомобіль, є спеціальні технічні засоби, щоб його відкрити бігом. Є зразу засоби, щоб замінити блок управління мотором, чи так називають мозги, щоб було зрозуміло для водіїв. Мозги автомобіля міняють, вже вони приходять з готовим прошитою і своїм ключом вже прошитим під цей комп'ютер. Вони заводять автомобіль і зразу спокійно виїжджають. Це стосується і Toyota, і BMW, які у нас пішли в Хмельницькому, були викрадені. Що стосується Жигулів, це зламати рульову колонку, випхати його, як правило, у нас були, хто затримані, люди, які займалися викраденням автомобілів, випхати за територію подвір'я, а там бігом розібрати і здати його на металобрух. Знову ж таки, перевіряємо, встановлюємо випадки. Бувають, коли такі нечисті на руку, хто займається цим бізнесом, в Торкольор Чермет організації, і вони... Працівники, я не думаю, що завжди директор цього хоче, але працівники машину взяли, і за дві години вже від тої машини нічого не буде. Її порізали, розібрали повністю. Тобто вистачає дві години, щоб, по суті, знищити автомобіль? Саме головне – знищити агрегати, на яких знаходяться номерні ідентифікації автомобіля. Або там вже через два дні прийдеш, буде зім'ятий кусок капоту чи кусок кришки багажника. Ну, колір такий, та якийсь дядько здав, хто коли вже довезти тяжко буде. Ну, взагалі, от, все одно, от, слухаю вас, можна зрозуміти, то якось можна автомобіль захистити від цього чи ні? Тому що, ну, дешеві, старі автомобілі, зрозуміло, доволі швидко, а і нові виходять доволі швидко, відкриваються, бо інші фахівці, так би мовити, працюють, так? Так, інші фахівці. До нових автомобілів, я вже повторюю, ще раз скажу, це старий добрий мультлок, який не дає можливості швидко і без таких затрат для злочинця заволодіти ним. А для Жигулів, для москвичів стареньких, необхідно автомобілі, якщо вже вони залишаються, треба залишати, то можна знайти парковку якусь. Це, як правило, спальні райони, і парковки є, і робити якесь освітлення, робити камери відеоспостереження тільки таким шляхом. А були такі випадки в нас викрадення, хоча б там стареньких Жигулі, там заради покататися? Це вкрай рідко буває. У нас один раз, мабуть, було. Покатались, кинули або розбили там. Я зрозумів. Ну, а час, коли, як правило, скоюється як крадіжки автомобільні, так і крадіжки автомобілів? Це час такий у нас близько від 2-ї години до 5-ї, від 2-ї години ночі до 5-ї години ранку. Тобто коли люди сплять? Коли саме люди відпочивають і вулиці наші порожні, немає випадкових свідків, немає там тільки поліція і от в цей період часу. Але поліцейських не вистачає, щоб в кожен будинок і в кожен двір представити поліцейському. Ми то працюємо над цим, щоб виявляти осіб, які підозріли там ходять. Но... Дякую, Валерію Анатолійовичу, дякую за змістовну розмову. Сьогодні ми говорили в прямому ефірі про ті крадіжки з автомобілів та незаконне заволодіння автомобілів, які відбуваються в місті Хмельницькому. Дякую всім, хто приділив свій час і подивився тему дня.
Ну, а завтра мої колеги в цій студії будуть говорити на іншу тему. Дякую всім, до зустрічі.